Ukrainian soldiers stationed near Bakhmut said on July 10 they are successfully pushing back the enemy in the area around the shattered eastern city, where Ukraine has been gaining ground as part of their counter-offensive. Artillery unit fired Croatia-made multiple rocket launcher in the direction of the Russian troops. Unit deputy commander, who only gave his call sign Barkas, told Reuters after detecting Russian infantry moving outside Bakhmut, they targeted and destroyed it. Ukraine said on Monday its troops had caught occupying Russian troops in a trap in Bakhmut. Russian accounts of the fighting said Moscow's forces have repelled or contained Ukrainian advances in the east and south. More than 500 days into the invasion, Ukraine's counter-offensive, which began early last month, has focused on capturing clusters of villages in the southeast and moving in on Russian forces holding Bakhmut. Хорвати надали таку техніку, називається вона РАК. І наші умільці поставили її на хамера, щоб вона була мобільною. Вона мобільна, краще тоді швидше в управління. Прицел 102. Ми в цьому секторі працюємо. І тут ворога відтісняємо, і дуже гарно відтісняємо. Ми знешкодили вогневі позиції ворога, склади з боєприпасами. Тобто ворогу нанесли урон, як би на українській мові сказати. Втрати нанесли за ці два тижні. На околицях Бахмута було виявлено рух ворожої піхоти, та завдяки даній реактивній системі було здійснено ураження по піхоті противника. Ну, впродовж останнього тижня спостерігається, що противник відступає, наша піхота проводить наступ, чистки. Що вам сказати, вони не мотивовані, не наступають, але дуже сильно закріпляються. Є спроби їхні відновити положення, але в них це не вдається. Завдяки нашій піхоті, артилерії, яка їх підтримує, ми даємо їм гідний відсіч на Бахмутському напрямку. Швидкість вітру 4. Напрямок вітру 332.